Спорт, бо це більше ніж гра, це наша реальність, де паралітер має сенс, де міраж це хедшоти, фраги та дві хвилини боротьби, і лише потім ілюзія, де персонажами керують герої. G -G -Bet. This is real. Ну що ж, любі друзі, розпочинається третя і фінальна на сьогодні карта третього і фінального Best of 3. Мібер проти Ісурус, Дас-2, Десайдер, і Міб розпочинає у цій карті ззаді. Як бачимо, приготували хлопці-кити, ну а також дві флешки, притом їхній суперник приготував по 250, а також пару гранат. І як бачимо, перший кіл, правда, робить у нас і Фес. Уляне, буде розвиватися ситуація у нас далі. Все ж таки, не пускають Ісурус, особливо нікуди мібри, намагаються на дистанції за рахунок успів перестріляти. І вдається зробити вже навіть другий кіл, при тому також є втрати серйозні по ХП у туртла. А от тепер ще і мінус джота вже цілий. 55 секунд, тим не менше в атаки залишається все менше і менше часу. Ми знаємо, що під Баплантом їх немає, пронамні Мібер це знають. На мідлі контролює ситуацію Екзіт, Моментально після цього укріпляється ас-сайт. Залишається тепер там два гравця, які повинні грати з машини та плента. Ну і в цілому це, мені здається, читає повністю вихідника. Команда Мібер Айсурос повинні отримати зараз дуже багато проблем при своїй спробі. Ну і Якзі зараз повинен бачити також пальмом, бачить без суперника на ній. Розуміє, що це буде все ж таки спроба пробитися під Апленд, про тому носить якийсь свій демедж, але Брензон отримає також дуже багато шкоди. Ну і з китами змушений відступити, про тому, що Торту зараз отримав ментального хедшота. Хені. Ну, не вдається у жодному зранці зробити жодного кіла. І це прям дуже-дуже дивно і дуже-дуже неприємно. Повинні якраз і Хені і його тімейт робити два найважливіших, напевно, мінуси по Коршоротті, а також по м якраз подлунгу. В результаті Екзі залишається тут вже в соло, ті втрачає тімейти. Ми бачимо, що тут у нас вже ага. Свапнулось, перезапустилось. Дякуємо. Один нулі сурус. Один нулі Сурос. Ось така от ситуація. Ну, в принципі, воно й читалося, тому ми повертаємося до моменту, коли Мібер, маючи двох гравців, не змогли нічого проти поставити виходу суперника на тих позиціях, на яких ну, якраз і потрібно було жити. Ну, що маємо, те маємо. Запросили, звісно, Мібру в другому раунді, намагаючись зараз відповісти на агресію свого суперника. Є два скаути, є дігли. Ну як, дігли, це ЗШК і Five 7. Прям три зовсім різних пістолета набрали собі хлопці, судячи з усього, у них ем, зовсім різні. Пікаусть цих пістолетах. Ну і притом, як дуже помирає, джота знаходить відповідь. Атака продовжити не менше свій вихід під Апленд. Зайняли короткий, В чотирьох просто таки несуться на суперника, не знають стриму. Ну і насправді цей стрим потрібно зараз як вуздечку закидувати мібер на свого суперника, а от правда ще накидувати, не маючи ні гранат, ні хороших девайсів. Казати, якось складно. Дуже складно. Протаму ставиться вже бомба. Пани в реві турла з тіммейтом під флешечку з СЗшечкою Не пішло, правда, полбив стола, кау, доки під час вже пішло не пану з іншої сторони, але от Туртла, Джота та потім Бренда після одного кіла нічого далі не йде. Ой-ойшенькі-йой, хлопчики, як же ж боляче прилітає їм. В результаті залишається в соло Хені, тільки один живий Тріка живих команди Ісурс буде відступати, намагатиметься врятувати своє життя під час вибуху бомби. 2-0 для команди Ісурос старт на цьому десайдері Ну і тепер в третьому раунді мібри теж не мають особливо чим відповідати проти агресії свого суперника. Є тільки парочка пістолетів у рамках 50-50, три штуки, якраз як бачимо. Є також скаут у Хені, але мені здається, ну не особливо це повинно допомогти їм в цьому раунді. Ну і пощо те, що, ти, що у нас на 20, команда у нас Ісуро збирає інформацію, про тому Мейер накидає хешечку на машину. Получає хені, Не смертельно, тим більше. Наховуючи, що позаду вона прилетіла. Ну і намагаються якось Мейра, в принципі, вигнати з лонгам. В принципі, їй вдається, тому що не буде грати він один у меншості. Але проблема заключається в тому, що Діфенс зараз буде мати проблеми на Баппланці. Тоді вже збирається вихід на вихід чотирка команди Ісурос. Є двійка Діфенса. Хлопці, правда, поки що не паляться. І Екзі так і до кінця не встиг нічого зробити. Пропускав, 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 пропускав суперника в руб статі, пропустив все своє життя. Перед очима щойно. Це бомба. Не зміг зайти в центр ніяк другий халпуючий гравець. В результаті чотири гравця зараз команда Міберс відправляється на сайф, я так розумію. Ну, а команда Сурз бере собі старт 3-0 на цьому даст 2. Ой-ой-ой, а що ж по сейві хлопці? Сказав, я буду чотирьох вони намагатися сейвити, а там потім прийшли хлопці з атаки такі: ні, ви не будете сейвити. не сьогодні. В результаті всі помирають і. Mm. Ну, 3-0 прекрасний старт для команди Ісурос. І я продовжу свою думку, яку я насправді розпочинавши в рамках попередньої ракарти, що буде дуже цікаво подивитися, якщо Ісурос зараз з цього турніру З Скосих кваліфікацій мається на увазі. Тому самі Сурос потім не факт, що зможуть продовжити. В них буде рахунок 2-2. Ще одна поразка в рамках продовження кваліфікації може викинути їх самих. Але, ну як то кажуть, і сам не візьму перемогу, і супернику попорчу життя по повній. Класика, класика, класика. Ну, принаймні, зараз давай, ми доволі цікавіше повинен виглядати раунд для команди Мібер. Принаймні, я дуже на це сподіваюся. А от чи дійсно ми побачимо таку ситуацію зараз подивимося. Команда поки що Ісуро займає у нас центр. Тіфенс тримається в трьох на двох на БМ. При тому виглядається все як спі б плента, тому що є гранати у команди атаки. Зараз розкидати КТ просто одним смоком і далі під флешки та молок виливатися на, саме, до речі, б сайт. Потім вже прилітає якраз один смок. Джот намагається зіграти під нього. Ловитьмо. So. Ну, як забирає ще двох. Тільки після цього помирає. Уже в 4 залишаються команда Ісурус. не місць влючого, але на цьому все як згідно закінчується і також для бомби, і також і для Варверсів Брендс. Забирає двох залишившися гравців. В результаті у нас є переможець цього раунду. Це все ж таки команда Мібр. На тому девайси все ж таки залишається на руках зараз у команди Суру за рахунок того, що не брали три раунди поспіль, тому можна зараз очікувати, можливо, навіть перевороту до 1-4 на користь саме і Сурус. Тим не менше, тим не менше. Лівер може цей раунд також і виграти, і тоді гарантувати собі монопану вихід на перетребку. Поки що, правда, помирає у нас старт. Непогане відкриття в напрямку Атланта робить Сурус заходить одразу ж у нас далі на короткий Джотан. Відійти під флешку, але мені здається лучово, підозрюю, що на рапі повинен бути опонент, про тому не знають вони про гуся, не чекають, то це вже проблема. Хачер починає клювати світлові, хені забирає одного по помарає, дрота також забирає одного одразу ж розмін. в 2 не, не на користь команди діфенса. Ну і ставиться бомба, Мібри будуть пробувати вибивати, чи все ж таки сейвити. Ні. Цей момент, коли я задавав це запитання, хлопці моментально почули цей голос у своїй голові і такі ні, -ні, -ні сейф, сейф, сейв. І моментально від... він розвернулася і побігли. Ну що ж, четвертий поинт все-таки для команди Isaus. Незважаючи на програний третій. А, точніше господи, третій Незважаючи на програний в четвертому раунді point, хлопці тобто спокинули, полишають свій третій, та виходить Джона четвертий за атаку. Про тому тайм аут ставиться все ж таки команда Мібер. Напевно, варто було це того. І поставити тайм аут тому що раунд, як бачимо, попередній. Мені здається, все ж таки показує, що Мівер все не без проблем може бути зараз за діфенс на цій мапі. Ну, якби вони зараз брали старт Окей, 0-3, а потім відігравалися до 3 в 3. Було б доволі непогано, але от вони цього не зробили. Віддали четвертий поінт команді Сурус і мають явно зараз проблеми. Тим більше без економіки на наступний раунд знову ж таки програвши, вони опиняться у нас. Плюс усе з віддачою і наступного раунду. І тим часом забігання на центр. Зустрічає Мейерна. Пені. Воу, як він це зробив. Булельно, правда, заходить дуже далеко у нас Тортол. Забирає реверсі вона при стрілиці. Намагається також дуже швидко через Лонг, реалізувати вихід на Афлен, Тортл, Підсадочки. Не буває правда, суперника, але є інформація про тому, будуть вони зараз тягувати всі разом і вивати це 5-3. в Такий раунд полишати Діфенс у нас не повинен. Ну і при тому. Э, Помо ставиться і Сурус. Будуть грати зараз на неї. Перезаряджаються на Смібри, Будуть виходити на Лонг, Кучов читає вихід Брензена, забирає його. Ну, до речі, варто чекати коефіцієнт, які даються на цю зустріч. Мені це прям цікаво, правда, після цього раунду Нофтус тим часом забирає Хені, мінус від Лочову. Не вже 3 в 5, Вони це виграють. Тортл залишається в соло, забирає норту, забирає деко, клач один на один проти клучов. І хедшот, але він не встигає, бо тому що бомба буде вибухати. Це п'ятий для Ісурус, Боже мій. Вони 3 в 5 це все розкрутили до 3 в 1. Один Туртл вбиває всіх, але не встигає, тому що бомба вибухає. Що за шок? Тим часом коефіцієнтів нашого партнера Джебет. Мібро 88 та 1.99 вже на команду Isurus Це нагадаю на переможця цієї зустрічі, прикому просто катастрофічно падають коефіцієнти. Ну В певному роді падають на команду саме Isurus, тому що там мінімалка була четвірка в рамках взагалі другої мапи всієї. Ну а зараз бачимо те, що бачимо. Нагадую, не кликати на баннер під трансляцію та отримати повністю нашого партнера. Лігрибет. І з продовженням, до речі, у нас хоч і снайперська гвинтівка зараз і буде у команди Мібер та DEVICE, але взагалі щось якось не йде за дефенс. Можливо, ми побачимо потім відіграші за атаку. Від них, знаєте, оце дефолтно отак. Зараз атака в моді. Скажу, Дюсуру забере, наприклад, там 9-6 першу половину, потім вийдуть такі мібри, теж почнуть душити. Але поки що ми бачимо в цьому раунді, вдається, мібрам знову ж таки вбити двох гравців, помирає, правда, джото у відповідь. Ситуація не на користь команди Сурос, тим не менше, ми бачили, як вони відстрілювалися в рамках попереднього раунду. Тому поки я не побачу п'ятьох мертвих гравців команди Сурос або п'ятьох мертвих гравців команди Мібер, говорити про виграний раунд давайте не будемо, Бо тому що все може відбутися. Насправді, Мібер, якщо говорити про катки їхні, от я бачу, там по даному чаці знову ж таки. Мібер по-хорошому повинні були брати 2-0 після перемоги на Варпасі, і на нюці я не знаю, що я там робило. цей просто дрявий Б у них. Це дуже була величезна проблема, яку вони не змогли пофіксити на протязі всієї другої половини. Халява то просто була для Ісурус. Щойно була невелика халява для Туртлан, Єдине, що вона закінчується після першого шкіла. Ну і ситуація 2-3. в Вихід на центр. Ісурос, Снайперська гвинтівка та Калаш. Ну куди йти? На Б? Ну, щойно треба було вбивати Ексита, тоді було б можна зайти на Б, а так є проблема, про тому запальничко вже в дверях. Носиде ну, далі, вікно. Вікно залишив, виявляється вікном смерті. І тепер вже один в мейер, Ну, добирає Екзита, знає про КТ, ну принаймні здогадується точно. значить що один ще на Б, звідки взяти Сехені, як не СКТ. І при тому, ще одне вікно і ще одна смерть. Ну, в принципі, вікно смерті, як і сказав, нічого не міняється. Ну що ж, другий понят для команди Мібр. Ну, тепер, вже не маючи економіки, Сорус можуть видати і третій поинт команді Я как сейчас, звучание, зараз писла там прорає команда сама Мибра, але фокус що розміни явно не на користь команди команды Падає ще третій гравець. падає деком. Це ще продовжують та інтерверсію. Плен до закінчення буде грати через коротке, но, ну, в принципі, на план пробитися через двох гравців. Ну. Ну, в теорії, й можна кимось хедшоти, мелоджоти вже забирає Мейера Реверсил отримує дуже багато шкоди, залишається на скількох на 16. -ти. Опа! А от і перший хедшот. Не знаю про смоук, Ну тут його Хені й ловить зі спада, добиваючи суперника. Третій повінь для команди Мібер. Тактична пауза? Ні, тактичну пауза ніхто не бере. Просто нас показала, перевели на гравців Я вже подумав, в такі моменти просто сталося дуже часто, часто, якраз тактична пауза. Ну і тепер знову ж таки без девайсів і суру з рамки 9-го раунду виходять просто як тир для Туртла. Мінус раз, мінус два, мінус три, переход на Юспа, мінус чотири. І Джота просто бере краде у свого тімейта. Ейс. Квадрокіл від Туртла, а Джота забирає собі одиничку. Ну що ж, 4-5. Мібре майже вирішили ситуацію в рамках протистояння на третій мапі на десайдері вже цього Бестоф 3 з команди Сурус. Ну, але виріняли майже рахунок, це ще, по-перше, не виріняли, а по-друге, їм мало цього повинно бути, їм повинно зараз бракувати пару поїнців зверху, якщо чесно, над своїм суперником. Чекайте, ще ніхто не вилетів в рамках цієї трансляції. а От вилетять, тоді вилетять, от тоді поговоримо. У тому і з дуже багато помиляються. В деяких моментах просто мібри. Про те, щоб ви Сурус прям грали дуже-дуже десь -дуже яких ось матих щот, то скоріше помиляються дуже сильно мібри. І на цьому розуміли зіграти сурус. Хоча, в принципі, як вам не концепт, ну концепт він працюючий, якби зіграє на помилках свого суперника. В принципі, ну, why not? При тому в цьому раунді здавайся, мої суру теж проблеми присутні. Вже помирає перший нігравець, При тому розмін, і присутній, але по кількості втраченого здоров'я атака далеко позаду свого опонента. От у нас вже починають сипатися гравці з мінімалкою. Мінус нок, мінус мер, мінус реверсі, але це вже був фуловий майже. Ну от лакчо залишається 1 в 4. Знає <кхем> про суперника за дверима. Чудно виходить. Ну, як бачимо, прекрасно вона його тут і похоронила. Що ж, 5-5. Мібрам вдається реалізувати вихід на рівний рахунок. Я тепер розумію, точно тактична пауза у нас стоїть. Угу, поставили її суру, до речі. Закінчується пауза, продовження з рахунка 5-5, 11-й раунд. Протом економіки зараз в цьому раунді в команди Сурос немає. Можливо, продовжують вони розмови з тактичної своєї паузи. В рамках також цих пістолетів, які в них є на руках, тобто знаєте, оце коли у вас економічно, ви продовжуєте з пістолетом, паралельно розвертаючи ідею, коли почали, і думаєте, як зіграєте наступний раунд. В принципі, ну, рідкісна практика. Ну і при тому поки що вже помирає реверсів. Ще 4 гравці команди СУРОС бігають. Факт, що надовго, якщо чесно. Ну і про тому чотирьох все ж таки хлопці стакуються під Баплантом. Чекає їх там з розпростертими цими руками. У нас як і Екзит, так і ще й Брензен. Але Брензен насправді в нас доволі битий і. Ц8% здоров'я можуть насправді їм не вистачити до кінця цього раунду. Хоча, ну зараз подивимося, насправді, які хороші шанси ні у команди, проте хлопці вже зміщаються вниз, помічається перехід у нас хені. Дає інформацію, що це, можливо, буде вихід на сайт. Але розвертається Сурус назад, 48 секунда. Ну, напевно, вони вже ще разок розвертаються і бігти на Аплент не будуть. Скоріше за все, я вже на це сподіваюся, що не буде такої біганини. Ну і при тому діфенсна на яку на центрі збирав е снайпер, їхній ніяк не відригувало, вдвох залишаються під Беплантом. Про тому як ту самий Екзит у нас увіть за кутом, прекрасно справляється з розстрілюванням двох гравців. Брензен забирає ще одного, а от далі падає як сам Екзит, так і Брензен. Ноктись. Залишається один на 20 хп, буде встановлювати бомбу. І тепер 1 на 3 давай. Ще виграй цей клач. Буде взагалі фаново. Ну, ні, тут все ж таки не пішло. Турт спокійно хедшотом похоронив свого суперника, дефюзиться бомба, шостий поінт для команди Мібр. Ну, а ті з девайсом, в принципі, як би і виходили, так і виходять. Єдине, що все ж таки не вдалося прям на халяву загр... закрити цей раунд Мібра. Ну і тепер ще одна тактична пауза від команди Сурус. Не знаю, щось вони зачистили, якщо чесно, з ними проте ми тільки недавно ставилась друга. Що якась так технічна пауза. А ні, нас все ж таки просто дуже повільно перекомикала назад на гру. Я вже подумав, будуть якісь продовження вигляді технічних пауз. Але окей, бідемо далі. 6-5. Команда Мібер мало того, що наздоганяє свого суперника, так вже і змогла вийти на один раунд вперед. Тому нагадаю, що команда Мібер на даний момент забирає вже п'ятий раунд поспіль. Активізувалися після того, як Сурус вийшла на п'ятірку. Ну і тепер вже і турку бачимо просто не хоче зупинятися після такого, не знаю. Як крові на губах, вже тут вбивають двох гравці на старті цього раунду. При тому нічияким чином це не зупиняє команди сурси від виходу на короткий. Хлопці вже на шорті зайняли позиції. Єдине, що їх зупинило на даний момент, це запальничка під ногами. Ой, ну як бачимо, все ж таки хені на хачурі відкривають. Пішли хлопці далі. Джота. Тим часом не зувою як може, але знов ж таки під ногами горить вогонь, намагається втекти. Тортл є ще на лонгу. Нагадується, хлопця, що він та повинен бути, тому що він звідти бував на старті двох гравців. в результаті Ісу розпробувається під плент. Прекрасна стрільба дає їй можливість зараз поставити бомбу, ну і 4-4 намагаються розіграти вони зараз в меншість. При тому падає джоте мінус від падає Також, і тут моментально прилітає шелучова по голові, так що у нас вихід для мідурів на сьомий, незважаючи на бомбу, ну і всю іншу ситуацію. Дотенові як Корплово збирався на старті зі своїми суперниками. Три раунд до закінчення першої половини, при тому, Сорос, мені здається, буде до кінця влюбляти через та залишкові гроші вже просто з девайсами. При тому цікавий, що й не вихід на це. Ми побачили від діфенса, намагався Джота хоч когось знайти, про тому знайти, ніби і влучити навіть вдалося, а вот вбити трішки проблемно. Ну, такі на пів ХП виживає, при тому Туртл паралельно у нас не став підтискати цього разу вже бокс. Вирішив зіграти через машину, при тому до нього зараз гості можливо такі доберуться. при тому є вихідна. Центр у нас від деко намагається вбити Брензена. Не вдалося також, але пробити снайпера тут прям святе. При тому, Туртл на цей раз відіграє куди гірше, лучого його вбиває. Хені відкидається одразу ж хаєшку, але на близьку дистанцію. очікує, що суперник буде пушити. Суперник відійшов хешку, не отримав. Джота, при тому вже помирає, зробивши мінус. 3 в атака в більшості. Продовжується вихід на аплатну, Хені намагатиметься під смаками, знайти хоч якесь продовження вигляді вбивства зі своєї снайперської гвинтівки, але от якось не йдуть у нас хлопці. І загорить запальничка, при тому снайпер у них в спині є. При тому. Ой-ой-ой, ой ой що це було? Який демож залітає, реверсі, помирає. Мейер залишається на 14-тих. Снайпер не підстраховує, помирає. Ногтюс. Прекрасний мінус від Хені. Ну і тепер Мейр та деко повинні витягувати цей раунд, при тому падає Брензон, один в два залишається Екзіт. Не знаю, навіщо брало взагалі снайперські дві гвинтівки команди Мібер. Ну і зараз їм це. Не дозволяє виграти, в принципі, місяць також. Падає Екзіт, шостий поінт до команди Сурус. Нарешті вони до нього добираються. Ну що, ще один тайм-аут від команди Ісурус, наскільки я розумію. Дуже багато за останній час Ісурус тратить тайм аутів Це про тому, що ми досі не закінчили першу половину, залишається два раунди до її закінчення, а от Ісурус вже за атаку намагається взяти максимум свого можливого, 6 понтів у них вже в наявності є. І тепер діло дойти може навіть до 7 і навіть до 8-го, якщо дуже все повне піде у мібрів, А от Мібрам якраз напроти навпро-напроти брати як мінімум. Тому до цього і потрібно забрати 14-15, про бачимо, що не посоромився ногтів у нас вірватися доволі агресивно під лонг. Не вдалося, правда, нікого підчіпити. Правда, інформація про під Є. Протом звідти виходить Тортл. І помираємо ментально. Ну і тепер продовження агресії від команди Атаки через короткий. Трьох гравців сидять, не вдається хаєшко з якось зачепити зараз екзит парника, проте накидається ще запальничка, пальничка. Роти тим часом продовжує протистояти синьому боксу. Ну і за нього все ж таки Нокта вдається викорити, але ситуація 4 на 4, проте атака позиційно зараз буде зміщатися на б сайт Вихід трьох на центр. Перекривають КТ, вбивають Екзі вихід, далі продовжується бомбу. Знаходиться на тешці, про тому хені її ловить. Як сумно виходить, чому виходить деко першим, чому не утімейте з Беплонта. Про тому все ж таки дається забрати як Брендза на і хені. Тому, в принципі, раунд мені здається в атаки під контролем. Хоча Джота щойно центр таки перестрілює. Йде через запальничку. Мається зіграти максимально швидко, поки його не очікує суперник. Про тому бомбо вже встановлено. Ну і тепер Джота через вікно. Де його, можливо, не очікують. Хоча ні, снайпер розвертається. Ну і навіть якщо й помирає реверсів, ми їм повинен вбивати. А тут ми бачимо, навіть не, встає, не встигає Джота добити свого суперника. кулі пішли простолом, виживає на реверсіва. Виживає реверсів на якомусь неймовірно малому кількості здоров'я, але виживає і це сьомий поєд для команди Суру за атаку. І з економікою зараз шею Діфенс, ну, хоч вдається закупити собі АВП і 3 АМочки. тобто там повинен бути бідним, МП-9. Армори, без кітів, як бачимо, будуть грати хлопці. Гранат не вистачає дуже сильно. Джоті, Туртлу. Не вистачає саме Портальних гранат, так би мовити. Ну що стосується продовження 15-му раунду, раунд розпочинається доволі дефолтний і привично для команди Суро спокійно. Вихід на центр, заняття позиції у нас під Баплом. Агресую туди, до речі, у нас Мерн. Паралельно три гравця заходять уже на короткий. Єдиний, що от, не вдається одразу вбити всіх, є розмін. Падає Хені, падає Лучоу. І тепер уже 4-4 залишається у нас команда Мібер з інформацією, що все ж таки на Аплен знову ж таки хочуть зайти у нас і Сурос. Ну і в принципі, мені здається, вони повинні будуть продовжити свій вихід і такі результативно. Хоча Джота намагався підпушити, Включає, правда, не вбиває, про тому йде моментально розкидки від атаки. Хлопці залишаються на коротком, прокидали смоки, Джота дуже хитро грає, до речі. І. Який наскоп, Ноктіс, Що? Туртул потом виходить спину забирає одного гравця. Міняє девайс на калаш. Не вистачає цього правда, щоб перестріляти а От Брензен вже закриває реверсіва хедшотом. 2-2 ситуація встановленій бомбі. Фібер відступати не можуть. Їм потрібно це все вибивати, про тому Ногтіс бачив ноги, ще не свого суперника. Байдить, добайтився. Як залишається один в два. І робить акуратний вихід під споки. Буває деко, Не знає про Ноктіса, Зовсім не знає про Ноктіса. Це, до речі, грає на руку гравців атаки, при тому Кітів нагадую, немає. 20 секунд до вибуху бомби. Мій під ячик грає у нас снайпер, правда, видає його занадто довгий девайс, і екзит його забирає та буде дефузити цю бомбу. Він встигає. Що ж, 8-7 закінчується перша половина. Команда Мібер бере собі восьмий Дуже важкий для себе, якщо чесно, в боротьбі. Ну а мої любі друзі, будемо відправлятися вже на музичну паузу і повернемося через три хвилини другу половину. Ну що ж, любі друзі, повертаємося назад до цього протистояння між Мібрами та Ісурос. Друга мапа. Дис... Господи, друга мапа. Третя мапа Десайдер. Кожна з команд. А, все ж таки змогла виграти на піцу свого суперника. Ну і бачимо, що на пістолеті Ісурос прямо-таки вже починає розкладати на запчастини свого суперника. Помирає, торту помирає Брензон. Мібрам не вдається якось захопити ініціативу у свої руки, при тому 3-5. Зараз придеться якось придумувати вихід і далі, бо на руках знаходиться у нас, передміщається вже на тежку верхню, ну і тут жото стріляється, але получає по голові на цьому стрільба закінчена. Що ж, Хені та Екзі залишається у двох проти п'яти. Ситуація явно неприємна. Є ще гранати, є дві флашки, є смоук. Можна спробувати відкидатися флашками та вірватися на басайт, як у крутих фільмах, стріляючи наліво і направо і намагаючись вбити хоча б когось. Але, враховуючи, що там вже знаходяться три гравці, мені здається, історія закінчиться так собі. Ну, хоча до кінця все ж таки не зрозуміло, можливо, буде якийсь е хеппі-енд. Хоча ви повернення на центр для команди Мібри також не каже нічого вже хорошого. Тут просто засідка, і з двох сторін їх об <з topics> обклали по повній. Тут хечо, там в результаті восьми пойд отопиняються на руках команди і Ну а я нагадую любі друзі, що у нас продовжується понамасштабне вторгнення Росії в Україну. і Іменка спільно з українським сервісом Донатало збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати допомогу, не забувайте переходити по під Трансляцію. Ну, і тепер в 17-му раунді, до речі, відмовилася Мібра від якоїсь закупки. Вирішила зіграти голими глоками. 18-й роз... 18 раунд будуть розігрувати вже з девайсом на руках. Ну і про тому Могтус. Прекрасна засіда на центр. Єдине, що от третього не забрав. і не встиг відійти. Віддаємо П 9. -й. Оу, oh, і як же ж Джото його реалізує? Прекрасний хешот через Смоук. вау, wow, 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 wow. вау, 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 вау. Оглядається, до речі, потенційно вихід з продовженням на Басайд, якщо ще і без шансів біра, і. Зобруть девайс, було б взагалі круто, але хлопці все-таки відходять куди подалі, будуть перетягуватися через тежний респ на Лонг і забігати на Аплент, на якому насправді сидить по факту тільки один реверсів, але реверсів на машині. По тому на центрі залишається деко, тобто 1-1-1. Вони, в принципі, по всіх позиціях сидять і хлопа на Аплент буде. Головне, щоб реверсі, правда, не розсипався дуже швидко. А в остальному, в принципі, все буде доволі непогано, як на мене. Про тому реверсію забирає одного другого. Третім діло не пішло. Все ж таки Джота з МП9. а от деко завершається раунд, правда, як на пулбай проти економічного, то втратити трьох гравців, звісно, неприємно. Ну і про тому з МП9 також зробив вбивства гравець атаки. Так про 1200, це прям доволі непогано. Ну, тепер снайперська гарантівка на руках у Хені. Теляє по центру, не робить, правда, жодного влучення. Можуть хлопці поки що відчувати себе спокійно, я вважаю. Хоча поглянемо, що буде далі. В принципі, у нас поки що 2 знову ж таки на б діфенс сидить і трійка грає, проте тому доволі активно, можливо, зараз буде трійка розігрувати якось вихід одночасно і під центр, і під короткий, хоча, як бачимо, Ноктіс Покщо стоїть у нас на чек, буде докидувати смоки йому одразу стрибати донизу. А можливо хоча я спробую. Та ні, ні, не буде пробувати навіть. Хоча вирішив навіть не дочекувати суперника, вирішив перетягнутися на машину, поки у нас агресивний кут займає у нас під еко. Ну, як бачимо, накидується ще смоук. В результаті 2 гравці у нас вже КТ будуть контролювати. Вихід на короткий, ну і при тому Джота. Ловить таймінг, виходить. Раніше ніж накинули всі свої гранати команди. Ось. Жорсткий міст таймінг ловлять хлопці. Тим не менше пішла розкидка далі. Реверсію забирає ще й джоту. Є розмін. 4-4 ситуація, прото атака продовжує нас Присувати Апленд. Буде виходити з питом за рахунок ще й Туртла, але туртлу, можливо можна встигне, тому що помирає Брендон, помирає Хені і падає ще бомбу на короткому. Зараз вписується Туртл, мінус деко. Повтори на користь. Іпенса, ну і ще й помирає Екзіт, Настільки важливий кіл. Зараз робить у нас реверсів. Для туртла вже 20 секунд, це замало. Бараховучи де бомба, шансів у нього вже не було. Правильно робить, що відступає, буде сейвити девайс. Nu, no, acesta este 10-i punct pentru comanda Ну, тепер перемикаємося вже на 19-й раунд. Декос знаходить прекрасний кіл в блайді і ще через Смоук. Туртл моментально відвалюється в цьому раунді, хоча він явно очікував на можливо якісь покращі продовження. Тим не менше, що маємо, те маємо. І прилітає хоча б якийсь демедж відповідь від команди Міберпоїсурус, але Noctis рано ще помирати. Деко також 15 хп залишився. Ну і Бренден про тому, як самий. Найбільш відсутній з ХП гравець. Пішов на мідл перевіряти суперника, перевірив з ціною свого життя. Ну. Мінус 2 вже опиняється у нас в руках команди Сурос, тим не менше там варто пам'ятати, залишився все ж таки калаш з попереднього раунду, і Екзіт готовий ним скористатися. Ну і про тому. Намагаються зараз все ж таки вийти в мібри у нас під Upland, про тому намагалися вийти якось зараз в одного тільки на короткому двоє через лонг, про тому помирає гравець першим, тому вийшов. Ну і як бачимо, вийти проти Девайсу все ж таки доволі важко команді Мібер. Помирають Екзі там, єдиний гравець з на руках, забирає вже другий кіл. Ну-ка, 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 чекайте. А може зараз ще трьох та тес та й перемога. Ну 15 секунд залишається у нього на руках, проте тому бомба присутня. Можливо, продається під план. ще один прекрасний хедшот, мінус 3 ДЕКЗ у цьому раунді, але цього навіть не вистачає, тому що Майда не вбили нікого. І у нас в результаті опиняється ще один поінт у команди Ісурус. Ну, але з фулбам зараз повинні заховати Мібер і показувати, що вони готові продовжити якусь боротьбу на цій мапі. Якщо вони в цьому раунді не перемагають, Появляються перші серйозні підозри про те, що Ісурус готові будуть взяти. Можливо, й перемогу в рамках цього протистояння, і викинути Мібер просто з кваліфікації на РМР. Протому ставиться четверта і фінальна тактична пауза для команди Сурус. Хлопці дуже серйозно повинні задуматися, що робити далі, тому що потім паузу вже не буде. Хіба що користатися паузами суперникам? Ну і тепер той самий від команди Мібари, який повинен можливо переламати хід цієї ситуації, вибити команду Ісурус, вибити з них економіку, і не тільки насправді цим одним раундом повинні вигравати. Хлопці їм потрібно буде. Насправді продовжити і далі вийти на мінімум 11-11, тим не менше, це якраз реалістично, тому що втрачала дуже багато і все одно девайсу, незважаючи на свої перемоги. От, наприклад, в попередньому раунді один з калашомек зітробив цілих три кіла. І як бачимо, економіки на продовження просто у ісурус не буде. 1400 лос-бонус це, звичайно, привіт. Дуже класно. Але закупитися за нього поповню 21 все одно не дадуть. Також така цікава ситуація для команди Ісурус. Потрібна зараз перемога і якомога меншими втратами по девайшах. Про тому, що на це думають, мібра, ми, ми зараз побачимо. Відкидується вже парочку гранат під Бефлен. Перекрафтимо з хлопцями. лучов Хоть на себе стрибає вже, до речі, на машину про тому на центрі вже воює непогано, забирає двох гравців, просто ну вписуються за себе. За Сашко, як то кажуть, ну і про тому тут все ж таки розмінюється по деку, Тим не менше, мера не перевіряють. Прекрасний байт. Смаками тут повністю закрилися. У нас гравці і не пропустили. Інформацію про другого гравця дуже класно спрацювати байтна машина. Ну і про тому бомба випала на центрі. це якраз чистки постарався забрав уже двійку там. Ну і дає інформацію, мені здається, що там на даблдорі ще хтось повинен бути. 23 секунди до закінчення раунду, Екзіт разом з тортлом. Ну забирають бомбу, але що вона їм дає в рамках таймера? Це просто сейв, і вони ну не встинуть до нікуди піти. Напевно, не варто було її ризикувати, намагаючись підняти цю бомбу. Тобто вони могли зараз і померти там насправді. Ну, але не померли і. 12.8 все ж таки сейв 2 вдається для команди Мібр. Ну і у нас трошки худо стало зле. Напевно, засинає, б, тому що друга ночі майже у нас в регіоні. І у нас здається, зараз буде. мібрів ставитись, так, да, технічна пауза, тому що вилетів гравець. Можливо, з цим зв'язана навіть і помилка худа, що він перескочив місцями. Ах, ну подивимося, наскільки у нас отримається. Це, до речі, технічна пауза. Сподіваємося, що гравець повернеться доволі швидко. Так, ну, там хлопці ніби з девайсами бавляться. Угу, Повертаються на зравець команди Мімібер. Ставиться тактична, до речі, пауза. Ну, в принципі, це може скористатися і Сурус. Як я говорив, вони поставили вже свою останню тактичну паузу, тому завжди що залишається, це насправді. Якраз яка стація. Немав тим свого суперника. Ну і тепер дивимося за продовженням про тому економічну ситуацію команди Мібер на даний раунд. Ну, в принципі, враховуючи АВП Калаш, Галіл Мактен і діл ніби виглядає, ніби і непогано, але з іншої сторони, явно недостатньо для того, що, можливо, ну, поповній. реалізувати свій потенціал. Ну і не знаю, не знаю, не знаю. Теж таки, мені здається, повинні зараз і сурос виглядати в цьому моменті сильнішими. В них ще залишається пара смаків, хаєшка та плюс флешка. Тим не менше, на вихід суперника прямо якоїсь летальної гранати прокидати в обличчі майже немає, крім тої одної хаєшки, про яку я сказав. Знову ж таки Трікарація Діфенса знаходиться під аплантом, двійка під Б, про тому до кінця у нас і розважати з діглом під Б буде Екзіт. А оці решта здавайся, будуть рватися зараз через короткий наплт, якщо, звісно, не догадаються. Прикрити, можливо, якось КТС маками і спробувати зіграти все ж таки під Бленти, знову ж таки, мідл. Притом останнього разу, коли вони туди виходили, їх доволі плотно приймали. Ну а зараз бачимо, що ситуація дуже сильно повторюється. Лучо, виходить з мером та закриває двох гравців, падає бомба на центр. Хенір є розмін, але Дек уже в спині і просто це катастрофа. Це Де катастрофа. Дентри залишається Хені. 23 секунди, йому вже не спасти цю бомбу. Ну як спасти цю бомбу, але не поставити, тому просто тікати, тікати, сейвити АВП. Це 13 поїн для команди Сурус і Міар Мібра, я нагадаю, за поки що. І зустріч, взявши 8-7 за Діфенс, не беруть жодного пойнта за атаку, якщо я правильно пам'ятаю. Так, так. 8-7, перша половина на користь мібрів, і поки що жодного поїнта в другій половині вже шостий поінт до ряду забирають собі сурус. Що стосується продовження. Тут вже просто вирішили залити у нас мібри на агресивному виході під свого паника. Протом розміни хоч і недостатні, недостатніх. Ніде, хто зі снайперської гвинтівки виживає зі своєї команди. Один в три намагається розіграти під лонг, про тому забирає. Ну і тепер 1-2. В принципі, слухайте, якщо зараз буде най... найпічніший клад зі снайперською гвинтівкою, ну, а хто знає? Можливо, ми в Міброше й повіримо. При тому, два гравці зараз Діфенси все ж таки розділилися, не стали грати вдвох через Лонг. тому палець у нас вже один гравець з Діфенса на короткому. Хенні розуміє, що, скорі за все, другий буде йти в спину через лонг. Ну і як бачимо, Молик у Хені був відкидується на короткий, ставиться бомба. Ну і тепер Ресурс треба вибивати суперника з планта, проте у Хені дуже мало здоров'я. Але є дуже страшний снайперський девайс. Потом хаешка. Ой, не влучає, щоб в а вот мерн влучаєще був бит гарантовано. Повтор, до речі, цього моменту продеку забирав трійку гравців. Знов таки ставиться у нас тайм-аут невеликий. Цього разу тайм аут ставиться Дмій Брів, знову ж таки. Буде, якщо чесно, мені здається, вже останній тайм-аут, які будуть доступні команді Мібр. Якщо я правильно пам'ятаю. А я, можливо, до речі, ще й помиляюся. Почекайте, почекайте. Зараз подивимось. Ну і при тому, снайперська гами, 4 калаші у команди є єсу. Якщо візьмуть вже цей пойд, то, скоріше за все, цю карту просто не відпустять. Занадто комфортно вони себе почувають в рамках другої половини за Defense. Не програла жодного раду своєму супернику. Ну і при тому, поки що жодного кіла у нас немає. холена 20. Команда Міб займає позицію під Б. пішла розкідка. Хлопці спробують вийти на свого суперника в даній ситуації. відкидається відкидеться запальнички прямо собі під ноги. Дуже криво пішов закут, при тому лучов також не влучає ні по кому, а от по ньому прилітає дуже-дуже класно. Є тільки від реверсів, але хлопці розуміють, що зайнятий басейн 4-3 вони не виб'ють, тому відправляються сейвити. Це перший поін для команди Мібр, і це дев'ятий й для них. А знову ж таки, на помилках Есурус на тому моменті, де у нас. Е... Гравець команда Діфенса першим помирає і відкидує ще запальничку собі під ноги. Ну, взагалі, і тому і теж помер. Додатково, якби в її відкинути в правильному напрямку, можливо, все пішло б зовсім по іншому напрямку. Тим не менше маємо, що маємо. Команди Сурос не бере 15-й. Однак для Мібер шлях ще доволі не близький з рахунку 9-14, повернутися в цю гру і взагалі заставити нас повірити, що вони можуть ще й виграти. Ну тепер тайм-аут, тепер уже точно останній тайм-аут. Це повинні були закінчитись. Тайм-аут для команды Мібер. З 14 9.14. що підглядають до тімейта в екран, ти, ти, а що там, що там, що там, покажи, покажи. Спасає зараз насправді ситуацію ще те, що у Ісурус, в принципі, є економіка. Ну, в принципі, спасається доволі голосно сказано, тому що може зараз ситуація все одно повернутися так, що ми беремо 10, 11, 12, і т.д. і т.п. І, і, і. і у Ісурус точно вже не буде ніякої економіки для того, щоб продовжувати. Проте це десь не економічні. Але поки вона є, поки присутня снайперська глинівка, ногтість робить непоганий випад на короткому, забирає Брензена, атака вже залишається у меншості. Ну і при тому, можливо, зараз майерний якось через смоки. Боже, яким дивом влучить, і буде ще один мінус, хоча як бачимо. Поки що таких спроб Діфовс у нас навіть не робить, заходить на закриті доволі позиції, відкидаються хаєшками на випадок протискання. Коротко, не влучає, до речі, по супернику. Джота зараз заховався дуже закут гарно, але деко під плетку Ноктюса, який врив робить, який кіл з Юспа. Мінус три. Просто в моменті розсипається нас атака, Екзи залишається в соло. Мінус Деко. Він в 4, що ти будеш тут робити, Притомо кидають йому ще й запальничку, відкидаються смоками. Йде далі, нікого не боїться, заставляє суперника стигнути донезу. Потім дві хаєшки знову ж таки від діблені зараз не влучають. Ну, але обходять, обходять екзити зі спини. І пам'ятаю, що останнього разу, коли він зупинився в ситуації один проти скійкох, він заборобивши мінус 2 мінімум. Ну, але цього разу не даємо такої можливості. Падає екзіт. 15-й пелі команди. Ісурус, і в одному кроці тепер хлопці сидять від того, щоб опинитися переможцями в цьому Best of 3 і продовжити боротьбу в рамках. О, кваліфікація на Rio. Боже мій деко під флешечку від ногті. Ногті сам да, оце було класно. Ясище, щойно відбулося на короткому, показала нам повтор. Ну що, в одному кроці від перемоги зупинялися Ісурус. Вже, бачимо, як розпочинається доволі активно для них раунд. Пробивають Джоту. Відступає у нас, до речі, гравець з центра. Підстрахував його ще й другий. Не добили Джоту. Джота чудом живе на 14% здоров'я. Гені тим часом, правда, проходить на Лонг. У нього є снайперська гвинтівка. Доволі страшний снайпер. Забирає деко. Одразу ж флешка на вихід під турпла. Торку. Ну, виходить, все ж таки побоявся, вони забайтили на вистріл снайперської гвинтівки. Знаєте, перші там знаходиться один гравець. реверсів, про тому вже на КТ отримує смоук. Немає інформації, поки що точно у Денса, куди продовжує атакувати у нас атака. Ну, як бачимо, атака поки що стоїть. Спроба реверсів вона дамажити через смоки не приносить якогось результату. Якимось чудом хлопці просто опиняються заговорені, і по них демедж не проходить. Навіть на такій дистанції, коли реверсів робить другу спробу. Демеш все одно не проходить. Хоча бувають такі ситуації, коли отак от виходить гравець з її забирає там двох, трьох і так далі. При тому сам самі смоки накидає вже Noctis Протяжка вже повністю Діфенса на Апленд. Буде накидатися зараз Молок на рампу чи ні, Потрібно було би накидати, тому чомусь посоромився нас це зробити гравець зі снайперською гвинтівкою. Про тому танку виходить два неповних мінуса. Новтіс також завершем забирає двох. Поба падає, Noctis отримує дуже багато шкоди. Позараз вже відкидується Молоком. Падає хеній ногті заспалює ексіта, але так само і згорає від нього. Що за момент? Два гравця відкидаються за пальничками, при тому кожен згорає від свого суперника, і це просто розмін, розмін один на один через молик. При тому Джота краде бомби починає тікати. Це той самий Джота, який в рамках самого старту цього раунду опинявся дуже-дуже битим, На 14 хп виржував, Краде бомбу, біжить на Б, ставить бомбу. На другій секунді її встановлює а реверс, який тим часом перетягувався через лонг, намагаючись переграти свого суперника, опиняється на центрі, розумівши, що його просто обкрутили навколо пальця. Ну, в принципі, все одно маючи кити та маючи таку кількість здоров'я, можна виграти. цей клач проти Джота. Єдине, що треба вгадати, де знаходиться твій суперник, і одним неправильним увом можна отримати кулю в потилицю. І замість 9-16, отримати 10-15 і продовження в рамках цієї зустрічі. Протом реверсів. Нагадую, немає жодної бомби. Граната точніше виходить на бомбу і одразу отримує кулю в потилицю. Ну, в принципі, очікувалось. Я знову ж таки кажу: це той самий Джота, який на старті отримав 86% дамаги. Грав до кінця. Тягнув за себе і за всю свою команду. І ж витягнув же, що саме цікаво витягнув же ж. Як на мене, прекрасний результат, проте економіки тепер немає команди і Сурос. Мібер можуть виходити на 11 й поїнт. Або деко проти. Але криві хаєшки, криві молоки. О, зараз цей молоток дуже класно був би залетів під команду Атаки. Атака забирає, деко забирає реверсів. Дуже шкода, що не влучив вона за Зараз на виході гравець Діфенса у напрямку опонента. Ну і Брензен забирає лучо. Як я вже й сказав, Деку та реверсів також помирають. Тепер уже помирає Мейерн. Ну, Ноктніс останній з СЗшкою. Тут 3700 у нього. Совочком. Наступний раунд. І відправляється наступним в таверну. Туртл — єдиний, хто помирає рамках цього раунду, самим першим як помер, так, в принципі більше ніхто й не відвалювався. Тепер вже здавайся, Миусурос може получитися таки вийти на свій 16. Проте перший стартовий кілпок ще ніхто не дав. Команда непогано програнила зараз Татла. Розім'яли непогано. Ну і при тому все одно концентрація команди Мібер зашкалює під Бапплантом. Одного хорошого раунду ми від них тільки і побачили під Бесайт там, де хлопці красиво розкидалися, про ми напомилялися ще й гравці у нас самі Діфенсу. Ну і в результаті ми бачили те, що бачили. Хлопці вийшли, вбили двох і три в чотири сейва у нас команда Несорос. Тим не менше, ситуація зараз трішки інша. Намагаються прокидати тепер уже на короткому гравця, Нокті справді реагує прекрасно. Доводиться до джоти та його вбиває. Ось він опен в цьому раунді для Діфенса. Про тому одразу ж вони відступають, будуть грати на центр. Розуміють, що це може бути спідбеплантара. Версі намагається перехопити суперника, робить один тіл. А вот, друга, на жаль, не прилітає, намагається поправити це деко, але також отримує по голові. Туртл робить два дуже важливих мінуси. Ну, але розуміють Мібри, що їх прочитали. І вихід на Беплент, перш за все, зараз може провалитися, тому будуть відступати і акуратно грати з плітом, все ж таки, під Апплант, на якому залишився в соло Ноктіс. І він розуміє, що протяжка буде на Мідлі, причому Мейр наспалили. Знають про те, що може Луков залишився ще під Бепленто Мер. Гарний таймінг ловить, не пускає екзита. тепер дуже важливо, щоб Нокіс живе, а ще краще вбивав. Не знаю, правда, про машину зараз буде отримувати по голові. Ну, не знаю, жахливо насправді цьому епізоді він відіграв, тому що повинен був очікувати, можливо, вихід суперника. В тебе є тімейти, щоб закрити шорт. не менше, ставиться бомба один два ситуація. Гені поставив бомбу. Ну і тепер треба дочекатися Луков свого тімейта. Зіграти просто красиво та вибити 16 понь для своєї команди, але... Луко помирає, а Мейрон забрав вже кіл, все ж таки встиг підстрахувати. Це 16-те для команди Сурус. А Мібер будуть покидати цю зустріч. Все ж таки, хлопцям не вдається переграти свого суперника, незважаючи на те, що вони виграли саму першу мапу, вони виграли на після суперника, а потім програли 14-16 свій пік нюк, А тепер програли вже і на третій фінальній карті. Вони програли на цьому десайдері. Команда Шісурус отримує прекрасний шанс поборотися в продовженні цих кваліфікацій уже завтра. Ну і знов ж таки для вас коментувати ці матчі. Я думаю, на американському регіоні буду я. Є така мене підозра. Правда, завтра вже це буде на четвертий.